Для кохання не існує відстані. І навіть якщо між закоханими сотні кілометрів, їхні серця можуть битися в унісон. У день народження коханої дружини Олени рятувальник-сапер Євгеній зумів доставити букет квітів та вітальну листівку з тимчасово окупованого Херсону. Саме там чоловік проводить розмінування територій на службі в ДСНС України. А втілити ідею чоловіка із доставкою квітів допомогла заступник міського голови Ольга Боровська. До Жмеринки Олена разом із двома синочками та батьками з Херсону переїхала у день Воскресіння Господнього. Орендують будинок в селі Мала Жмеринка. Мама Олени в один голос із батьком каже, що мають золотого зятя, а в дружини на устах палкі молитви за коханого та найголовніші слова. То Херсон – це Україна. Я так думаю, що ми повернемося додому. Таких історій безліч, і всі вони об'єднані коханням, безмежною любов'ю до рідної держави та вірою в перемогу.